Дивіться у цьому випуску. Працівники Керченського заводу вимагали зарплатні та роботи. Президент Франції звинуватив російські державні ЗМІ у пропаганді. Міхаїл Саакашвілі ледь не побився з міністром юстиції. Доброго вечора. Час новин на АТР, 30 травня, 1188 день анексії Криму. Студія Ескандер Маметов. Сенат Нідерландів ратифікував угоду про асоціацію Україна-ЄС. Схвалення ратифікації в Верхній палаті парламенту було останнім законодавчим кроком, який розблоковує офіційний запуск асоціації. Тепер ратифікаційні грамоти мають передати на підпис королю Нідерландів, а потім надіслати до Брюсселю. Президент України Петро Порошенко привітав українців із цим рішенням. До країн Євросоюзу зріс майже на чверть, на 24,5%. Україна поступово інтегрується в європейську політику в дуже багатьох сферах. Набуття чинності угоди про асоціацію, зону вільної торгівлі та безвізовий режим з Євросоюзом, який стартує рівно за 10 днів. Це є надзвичайно важливі кроки на нашому шляху до об'єднаної Європи. Окупаційний суд не взяв до уваги заяву свідка захисту про те, що той отримав тілесні ушкодження під час мітингу 26 лютого 2014 року. Свідок Ролан Османов заявив на 121-му засіданні у справі Чийгоза, що через тисняву, організовану проросійськими мітингувальниками, йому зірвало спину. Заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза окупаційна прокуратура звинувачує в організації масових заворушень 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. Прибытие колонны из Севастополя пророссийские митингующие начали вести себя агрессивно. Они начали продавливать цепочку сотрудников милиции, приближаясь вплотную к проукраинскому митингу, а впоследствии пытались выдавить проукраинских митингующих с территории внутреннего двора. Возникла давка. Проукраинские митингующие пытались организовать коридоры для того, чтобы предотвратить эту давку. Впоследствии он видел, как в ходе давки пророссийские митингующие покинули внутренний двор. Потерпілі та свідки не приходять на засідання у справі 26 лютого, незважаючи на примусовий привід. Про це заявив адвокат Едем Сімідляєв. З відеодоказами ознайомитися не вийшло, бо зала, що обладнана для перегляду відео, була зайнята. Дело было отложено на 1 июня 2017 года на час дня в связи с тем, что нам предоставлено время для ознакомления с материалами дела. Было обращено внимание суда на то, что информация вообще не содержит никакой экстремистской информации, так как было написано только слово «Меджлис», а в перечень внесена информация о Меджлисе крымско-татарского народа. В окупованому Криму відбулось засідання окупаційного суду у справі кримсько-татарського активіста Ростема Міннанова. Його судять через згадку Меджлісу кримсько-татарського народу у пості в соціальній мережі з привітаннями лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва з днем народження. Торік, 26 квітня, Верховний суд Росії заборонив діяльність Меджлісу на території Росії та в окупованому Криму. Дело было отложено на 1 июня 2017 года на час дня в связи с тем, что нам предоставлено время для ознакомления с материалами дела. Было обращено внимание суда на то, что информация вообще не содержит никакой экстремистской информации, так как было написано только слово «Меджлис», а в перечень внесена информация о Меджлисе крымско-татарского народа. В окупованому Криму працівники Керченського металургійного заводу вимагали виплатити їм зарплатню та дати роботу на заводі. Поспілкуватися з протестуючими приїхали глава окупаційної адміністрації Керчі Сергій Бороздін і підконтрольний Кремлю міністр промислової політики Криму Андрій Васюта. Після його виступу люди почали вимагати зарплатню та роботу згідно посади. С 1 июня начинаем запускать работу на цехе эмалированной посуды. Что мы будем делать? Надо будет подметать, значит подметать. Что касается зарплаты мартовской. Если нам подпишут, выплатим быстро. Если не подпишут, в пределах 1,5 месяца. Жить за что? За 2000? У вас сколько зарплата? Сколько у меня? 2000 рублей дали? За что мне 2 детей содержать? У меня муж тут работает. За что я должна жить? Скажите мне. 2 детей, чем я буду кормить? Это не думайте, нам жить надо на что-то. 1500, 2500 в суд, охереть зарплата.
Ті, хто після окупації оселився в Криму, мають поїхати після звільнення півострова. Про це в інтерв'ю «Апострофу» заявив глава Меджлісу Рифат Чубаров. Він вважає, що ті, хто оселився в Криму з 20 лютого 2014-го, мають покинути територію півострова. Також Чубаров заявив, що ті, хто після окупації купував нерухомість і займався будівництвом в Криму, вчиняли злочини. Крім цього, він заявив, що необхідно розробити законодавство, в якому буде прописана відповідальність за співпрацю з окупантами під час анексії Криму з Росією. Чи несе ця людина, чи має нести карну відповідальність або вчителі, або лікарі? Я думаю, що от організатори в цих сферах, тобто директори, головврачі, вони мають просто отримати якісь застереження на певний термін. 5 років, 3 роки, не більше. Між прихильниками руху нових сил Міхаїла Саакашвілі та правоохоронцями сталася штовханина. Тиснява виникла під Міністерством юстиції України. Там відбувався мітинг на підтримку реєстрації партії Саакашвілі. Разом з депутатом від фракції БПП Сергієм Лещенко та позафракційним Юрієм Дерев'янком Саакашвілі вимагав зустрічі з міністром юстиції Павлом Петренком. Спершу нацгвардійці не пропускали народних обранців, внаслідок чого і відбулася штовханина. Згодом Саакашвілі з нардепами таки зайшли у будівлю. Під час розмови з міністром почалася сварка. По приказу Порошенко и вашего хозяина Авакова зарегистрировали фейковую партию, которая забирает наши голоса. А вы говорите, что... Это брехня. Вы сейчас врете, к сожалению. Дайте, будь ласка, пакет документів. Дайте пакет документів. Значит, я пойду в суд, ты мерзавец. Я тебе говорю, ты мерзавец. Я буду, к сожалению, с вами судиться, потому Ты что ублюдок, ты мерзавец. вы Ты не занимаетесь министр, ты не министр. Такие, как ты, украли здесь Майдана. Ты сейчас на свет... Давайте, напишите. Після зустрічі з Саакашвілі міністр Петренко зробив заяву, подасть позов про захист честі і гідності проти лідера політичної сили «Рух нових сил» Міхаїла Саакашвілі та заперечив звинувачення Саакашвілі про відмову в реєстрації його політичної сили. Обігу Міністерства юстиції, особисто на моє ім'я, зазначено, що жодних документів з назвою партії Саакашвілі «Рух нових сил» щодо зміни назви чи зміни статуту цієї партії в Міністерстві юстиції немає. Тому ця заява про те, що відмовляють в реєстрації змін назви партії «Рух нових сил» є нічим іншим, як маніпуляцією і брехнею по відношенню до українських громадян і тих, хто прийшли на акцію. На Голосіївському проспекті в Києві, де напередодні лопнула труба, почалися ремонтні роботи. Через аварію постраждали кілька машин, офіси і житловий будинок. Аварійна бригада за добу планує відновити металеві конструкції труби і засипати землею яму, що утворилася в результаті розриву теплотраси. На місці ремонту побувала наша журналістка Ляля Озерчук. Ось так вибухнула труба на Голосіївському проспекті у Києві. А це залишки труби, яка розірвала асфальт. Как получится, я не знаю. Вы видите, сейчас заливает. Кратчайший срок. Сварщики ждем, пока подготовка буде, потім будемо зварювати трубу. Це ночі буде, мабуть, так. Власник стоматологічної клініки, в якій водою камінням вибило вікна, розповів, що ремонтує все за свій рахунок і на відшкодування збитків від «Київенерго» не сподівається. Ніхто тут була грязюка, ніхто її не вимітав. Це прибирання території, воно коштує, варте якісь гроші? Варте. Хтось це робив? Ні, за власний кошт. Да? Зараз ми будемо склопакети робити нові за власний кошт. Ніхто не звертався до нас. А бігати з бумагами, я не буду. В результаті вибуху труби постраждав офіс сім'ї Марини і 2 їхні автомобілі. Розбиті вікна, і вікна були зашиті щитами з паркетом. Можливо, це врятувало комусь тут життя. Ми були сьогодні в «Київенерго», з нами не захотіли спілкуватися фактично. Меседж був такий: робіть, що вважаєте за потрібне. Нас було 3 власники пошкоджених машин. Робіть, що вважаєте за потрібне, наймайте адвоката, вони нам скажуть, що робити, а це не в нашій компетенції давати вам поради. Місцеві жителі кажуть, що через часті випробування теплотраси всередині житлового будинку з 13 по 16 поверх утворилася тріщина.
Є така тріщина, вона у нас вже деякий час існує. Мешканці пов'язують її з постійними підмивами від випробувань теплотраси. Постійно у нас щороку відбуваються ці прориви, постійно вода тече під фундамент. У Київенерго відмовилися коментувати питання компенсації постраждалим. Ми направили у відомство офіційний запит і будемо стежити за розвитком подій. Ляля Озерчук, Асан Амінов, Заман, АТР. Президент Франції Еммануель Макрон звинуватив російські державні ЗМІ Russia Today і Спутник у поширенні фейкових новин та пропаганді проти нього під час президентської кампанії у Франції. Про це він заявив вчора під час прес-конференції з президентом Росії Владимиром Путіним, який перебуває у Франції з візитом. Путін заперечив втручання Москви у президентські вибори у Франції. Але Russia Today і Спутник не діють як прес-організації та журналісти. Вони діють як агенти впливу і пропаганди, і брехливої пропаганди. Ні більше, ні менше. Головною найважливішою загрозою є президент Росії Владимир Путін, а не іділ. Таку заяву зробив сенатор-республіканець Сполучених Штатів Америки Джон Маккейн. Про це він сказав в інтерв'ю телеканалу ABC. Я думаю, що іділ може робити жахливі речі. І я дуже турбуюсь про те, що відбувається з мусульманською вірою. І я турбуюсь про багато речей. Але саме росіяни намагаються знищити фундаментальні основи демократії, змінюючи результат американських виборів. Тому я розглядаю Володимира Путіна, я розглядаю росіян як найбільший виклик, який у нас є. Козаки і татари. Українсько-кримські союзи 1500-1700 років. У Києві презентували книгу доктора історичних наук Тараса Чухліба. У книзі проаналізували відносини між українцями і кримськими татарами у ранньомодерний час світової історії. В книзі 12 розділів, в яких описується предісторія Кримського ханства, військові та політичні союзи між Кримським ханством та військом Запорозьким та зв'язки між українцями і кримськими татарами. І вихід українців до Чорного моря не був би можливий з одного боку через війни з Кримським ханством. Таких війн було багато, але з іншого боку мирних відносин було ще більше. Я думаю, виходом цієї книги українська наукова громада вона задумається над тим питанням, чому сьогодні ми втратили Крим. Член Меджлісу Гаяна Юксель вважає, що такі роботи розбивають стереотипи про протистояння між українським козацтвом і Кримським ханством. Такие работы, такие издания приоткрывают взаимоотношения между украинцами и крымскими татарами и разрушают стереотипы о том, что взаимоотношения эти всегда строились на конфликтной основе. Это еще один из инструментов на разрушение стереотипа или мифа о том, что Крым изначально был российским. И то, что там нету ни крымско-татарского, ни украинского начала. Один з запрошених, вчений Юрій Кочубей, вважає, що в школах та університетах мають більше уваги приділяти історії корінних народів України. Що такі книжки треба запровадити до учбового курсу у школах та університетах. Щоб уже діти спочатку не губилися в тих стереотипах, які були нав'язані в нашому поколінні, щоб в школах було спеціально виділено місце для народів, корінних народів української держави, інших народів і особливо для тих народів, з якими ми маємо дуже і дуже тісні стосунки. Тираж книги – 1000 примірників. Її можна придбати у книжкових крамницях столиці. Тарас Чубак, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Намутулаєвим о 21:00. Ефір продовжує програма «Рамазан Берекетти». Підписуйтеся на телеканал АТР на нашому сайті та будьте з нами. Ваша підтримка важлива для нас. Гарного вечора.